Доброго дня, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш випуск новин. Сьогодні, 5 грудня, Всесвітній день волонтера. Наші журналісти від ранку завітали на волонтерський пост, який розташований на Миколаївському міжміському автовокзалі. З яким настроєм там чергують волонтери, знає Валентина Гурова. Святковий ранок тут не відрізняється від інших. Кава та сніданок для бійців, які чекають на свій автобус. Координатор волонтерського посту Денис Барашковський розповідає, таке місце на автовокзалі було необхідне. Адже за день тут буває 50-70 військовослужбовців. Відкрити пост, може бути, було не так складно, як утримати його на плаву. Тому що дуже багато такої рутинної діяльності в пошуках продуктів, в пошуках дежурних. Тому що, коли волонтери полгода отдают себя какому-то делу, или там 3 месяца, это можно понять и это вызывает благодарность. Но когда люди годами занимаются волонтерством, це вже низький поклон таким людям. Волонтерський пост на Миколаївському автовокзалі працює вже третій рік. Він відкрився третім після Харківського та Дніпровського влітку 2015-го. Тут чергують у 3 зміни звичайні городяни, які допомагають військовослужбовцям. Ну, наверное, це довг кожного чоловіка на сьогоднішній день. Ребята на передовій, а ми здесь, говорить, в тилу, чим можемо, допомагаємо. У нас є ще помічники, це наші волонтеры непосредственно, которые готовят, приносят сюда. Наши неравнодушные жители города, которые приходят сюда с детками, приходят сами, что-то готовят, что-то вкусненькое такое. Потому что ребята приезжают, бутерброды бутербродами, а им хочется что-нибудь домашнего такого там. Хотелось бы, конечно, чтобы именно таких людей, самых обыкновенных волонтеров, которые не стремятся там за какими-то там благами, подяками и признанием. Таких людей хотелось бы отмечать и таких людей благодарить. И их у нас в городе Николаеве достаточное количество. Справжнім подарунком для волонтерів став приїзд зранку на пост небайдужих миколаївців. Як годиться, не з пустими руками. Я знаю, що завжди необхідна допомога. Я благодарна тим добровольцям, які тут ежедневно дежурять, які тим, я вважаю, що волонтери всі ті, хто приносять сюди їду для ребят, для солдат, для того, щоб було комфортно. Ну і по мірі сили і можливості, тим, що потрібно завжди, це одноразова посуда, кофе, чай, там, майонез, колбаси. Волонтери підрахували, за час існування посту тут побувало понад 100 тисяч військовослужбовців. Тут зберігається колекція шевронів, які в дарунок бійці залишають волонтерам. Частина з них прикрашає стіни кімнати, а інші готують до нового стенду, де планують розмістити всі шеврони. Наразі їх зібрали понад 1000. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там ситуація залишається напруженою. Російсько-окупаційні війська і надалі провокують на відкриття вогню українських воїнів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку Світлодарська дуга залишилась найбільш нестабільним місцем протистояння, наголошують військовослужбовці. Тут, біля населеного пункту Луганське, інтенсивність обстрілів з мінометів різних калібрів і усього спектру піхотного озброєння найбільша і тривала фактично впродовж усієї вчорашньої доби. У цьому районі також відбулося бойове зіткнення, яке продовжувалося понад 5 годин. Наші бійці відбили напад диверсійно-розвідувальної групи загарбників зі складу 7-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу Південного військового округу Російської Федерації. В результаті бою ворог поніс втрати. Одного бійця вбито і ще 2 поранено. Незаконні збройні формування обстрілювали житлові будинки і створювали гуманітарні проблеми для жителів населеного пункту Травневе. Тут пошкоджені дахи будівель та господарчі споруди. 19.45, почався обстріл. Сперва працювали цілого дня з блокпоста, більшої промки. ГС прилітали. Що там ще було у вас? ГС, поствольники. І БМП-2 працювало. Я спав, грохот, потолок упав. Бабушка кричить, чуть його там не привалило. Встав, посмотрів. Десь над кроватью упало? Ні, да, над кроватью там мелкие. Мелкие такие. Я вийшов, давай этих ругать на дороги. Они говорят, що это не ми.
Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 21 раз порушили перемир'я. Втрат серед воїнів АТО немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше у Миколаєві благодійний концерт «Ай Садовська тут і тепер». Всесвітньо відома співачка Мар'яна Садовська на сцені художнього російського драматичного театру представила містянам концертну програму «Ніч тільки починається». Далі Світлана Кльосова. Мар'яни Садовської розпочався 25 листопада. Миколаїв – дев'яте місто, яке відвідала співачка. У місті Корабелів жінка вперше, розповідає, вражена архітектурою та пейзажами. Бачила трошки місто, і мені дуже подобається, мені здається, місто має дуже цікавий потенціал. І мені дуже подобається архітектура, яку вже мрієш, як її гарно відновити і відреставрувати. Це буде чудесне, чудесне, атракційне, приваблююче туристів і приваблююче гостей місту. Концертна програма «Ніч тільки починається» виникла у відповідь на події в Україні 2014 року. Співачка хоче, аби її музику почули у звільнених містах Донбасу на сході та півдні. Розповідає, тур не випадково має назву «Тут і тепер». Хоче, аби українці навчились насолоджуватись моментами. І щоб все-таки ми знаходили оцей час і оцю годину бути тут і тепер, в цьому приміщенні, всі разом, і спілкуватися очі в очі, а не з допомогою маленьких телефонів, камер чи екранів. Тут і тепер. Благодійний концерт влаштували на підтримку онкохворого воїна АТО Івана Семенюка. У 2014 році він пішов боронити Україну у складі 28-ї окремої механізованої бригади. Наразі у чоловіка четверта стадія захворювання. Потрібні дороговартісні ліки. Сума у 48 тисяч євро для родини непідйомна. Іван 8 місяців відвоював безпосередньо в зоні АТО, вже маючи важку хворобу. Він все одно пішов воювати, тому що не зміг залишатися байдужим і сидіти вдома. Після повернення в нього хвороба загострилася, і так як вони живуть з родиною в селі, вони вже там все продали для того, щоб придбати ліки і необхідне лікування проводити. Зараз грошей вже немає, тому ми от всі Миколаєвами, не тільки, всією Україною, мабуть, об'єдналися. Співачка виконала композиції на вірші Любові Якимчук та Сергія Жадана, а також пісні, записані у 2016 році в Приазов'ї. Послухати виконавицю прийшли миколаївські шанувальники. Марьяна Садовська – это личность, личность в Украине, личность за рубежом. Она известна как вокалистка, меня заинтересовала ее гражданская позиция, патриотическая. Коли я побачила, як співається виконавиця, я зрозуміла, що я маю тут бути, тому що це знайшло в мені якийсь відклик дуже глибокий, дуже душевний, адже її пісні дійсно якось надихають, і це той випадок, коли йдуть мурашки по шкірі. На допомогу воїну АТО Івану Семенюку вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень. Мар'яна Садовська подякувала усім, хто прийшов на благодійний захід. Далі жінка вирушить до рідного міста – Львову. Там відбудеться фінальний концерт туру. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Шоста регіональна виставка «Форум» відкрилась в обласній універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Миколаївські письменники та видавці презентували свої книжкові новинки. Детальніше знає Олена Міщенко. Програма форуму передбачає три локації. Перша присвячена обласним газетам-ювілярам. На виставці можна побачити і найстаріше друковане видання Миколаївщини і «Южну правду». Газета в нинішньому році святкує своє сторіччя. Кілька районних видань майже наблизилось до такого віку, відзначають своє 85-річчя. Все их издания хранятся в нашей библиотеке постоянно, и они сегодня представлены на нашей книжной выставке. То есть можно посмотреть, какой была газета в начале своего пути и какой она стала сегодня. Господарі форуму ознайомили його учасників з тією частиною бібліотечних фондів, що складається з книг миколаївських авторів.
Если говорить о краеведении, то мы отмечаем, что интерес очень повысился. Интерес как раз вот к каким-то таким неизведанным страницам, да, читают также и наших местных авторов, которые пишут художественную прозу, поэзию. То есть вот сегодня тоже будут у нас презентации как раз наших авторов, которые мы делаем по просьбе наших читателей. Миколаївські автори привезли на форум свої останні твори. Вони друкуються в рамках обласної програми з підтримки книговидання. Номінант на державну премію імені Шевченка Оксана Смола презентує збірку своїх новел «Вітрильник у Божих долонях». Зазначає, що теми не шукала, брала життя. Це насамперед антивоєнний твір. Взагалі сутність маленької, звичайної людини в оцьому горнилі війни. Ми всі зараз переживаємо цей посттравматичний синдром. Хтось більше, хтось менше. Це не тільки учасники, це переживає, от як постчорнобильський синдром, про який говорила літературознавиця Тамара Гундурова, от так само сьогодні, на жаль, Україна переживає ще один ось цей душевний біль. Інший автор Ангеліна Кріхелі працює для дітей. Цю категорію читачів, за її словами, найважче зацікавити. Тому, коли книга має зміст, автор починає працювати над її формою. Спочатку рождається мисль, яку хочеш передати, а вже потім ти вибираєш форму, в якій вона буде подана. К примеру, «Найденыш», який вийшов був іздан одним із перших, спочатку був написан, потім пройшло кілька років, він відлежався на полочці. Я кілька разів його редактувала, перш ніж поняла, що я хочу туди додати якусь інтерактивну составляющую. Побачили учасники форуму і новинки української книги. Фонди обласної наукової бібліотеки поповнились за рахунок виділення з обласного бюджету 700 тисяч гривень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.